собою – це незабутня казка. Коли я поруч, я забуваю про все. Навіть найбільші проблеми в цьому світі стають маленькими дрібницями. Ти моя зірка, яка впала до мене з небес. Як сумно і радісно мені усвідомлювати, що моє життя до зустрічі з тобою було сірим, були суцільні будні, а в цьому житті не було жодного сенсу, не було ні бажання ні творити, ні робити щось для когось. Була просто абсоцільна пустота. А зараз ти немов художник, який розсабував моє життя. Ти вніс в нього щастя, любов, ніжність, розуміння, теплоту, бажання зробити тебе щасливим. Знаєш, так дивно зараз відчувати, наскільки переплилися наші долі, як дві чарівні ниточки. Я згадую той момент, коли я вперше брала з тебе на побачення і відчувала щось просто неймовірне. Напевне, не я відчувала, а моє серце. Коли я прийшла до тебе, коли вперше тебе побачила, це було просто вир емоцій. Це було, наскільки ніжний, наскільки лагідний до мене. Наше побачення перше, воно було для мене дуже довго очікуване. Воно було іменно в цьому місці, де я зараз знаходжуся. Це місце стало для нас тобою, такою нашою сімейною, можна сказати, традицією. Кожного року, 14 лютого, ми ходимо з тобою сюди. На перше побачення ти приніс мені 7 троян. Вони були червоного кольору, які я потім довго-довго намагалася зберегти, навіть засушити. І вони були такими якимось першим, що таким якимось символічним дуже для мене. Згадую час, коли я вперше побачила твоє фото. Перші фрази, які ти мені написав. «Привіт, як діла? Чому така грустна?» були адресовані мені, як незнайомці в твоєму житті. Це було той, напевно, якийсь толчок, який змусив мене просто проснутися від якогось сну. А пам'ятаєш, як ти вперше написав мені цю фразу, яка стала для нас дуже важливим моментом нашого життя? Ми її зараз дуже часто згадуємо в повідомленнях, в розмовах. Це було написано, як не смішно сказати, на меню ресторану. Ми з тобою сиділи, спілкувалися перші наші дні знайомства. І ти взяв запечатку, які дають в ресторанах, запалив її, і цим написом писав на мені. Ми тоді спалили, мені здається, дюжину цих запечаток. Але от іменно цей момент став для нас дуже важливим в житті, тому що от ця фраза, вона визначає для нас ту любов і ті відчуття, які ми будемо з тобою нести все життя. Ми будемо згадувати і писати один одному її постійно, де тільки буде можливо. Спасибі тобі, що ти показав, що таке любов. Мій коханий, дорогий, найлюбніший чоловік, нам сьогодні з тобою вже 4,5 роки. Ми вже досить крепко стоїмо на ногах, рідше падаємо, стали краще розуміти один одного, підтримувати. Дякую тобі за ці моменти, які в нас з тобою були. Дякую тобі за майбутнє, яке в нас з тобою буде яскравим, незабутнім. Дякую тобі, коханий, за любов, за турботу, за ніжність, за те, що даєш мені відчути себе коханою, потрібною і бажаною. Дякую всьому світу, що він подарував мені тебе. Дякую долі, що вона звела наші дві душі і дає нам відчути нас щасливими, коханими. Дякую тобі за ті слова, які ти шепочеш мені, коли я сижу поруч з тобою. Я кохаю тебе.